Згідно планів бойової та професійної підготовки, в Центрі пошукових та аварійно-рятувальних робіт постійно відпрацьовуються практичні водолазні спуски. Сьогодні військовослужбовці служби за контрактом та строкової служби ЦПАРу здійснювали занурення. За програмою підготовки військові водолази повинні за один рік провести не менше 100 годин під водою. І не просто провести, а виконати низку навчально-бойових прав, як самостійно, так і у складі групи водолазів. Незважаючи на морозну погоду та температуру морської води 6 градусів за Цельсієм, відважні підводні воїни гордо виконують завдання за призначенням. Коли тепла вода, ми передягаємо костюми, використовуємо костюми мокрого типу, тобто вода потрапляє під костюм і взагалі-то тепло. Зараз на мені сухий костюм, тобто під ним йде утеплювач, маю доволі гарне самопочуття під водою, тому що взагалі-то не холодно, іноді вода потрапляє під підшлемник, тоді має, є невеликий дискомфорт. Взагалі-то дуже непогане обладнання. Сьогодні я виконав таке завдання – зняття розмірів затонувшого об'єкту з відображення його на водолазному планшеті. За словами командира групи водолазного аварійно-рятувального загону Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України лейтенанта Сергія Фалєєва, сьогодні з поставленими завданнями військові дайвери впорались на оцінку добре. Попереду на них чекає обмін досвідом із своїми іноземними колегами з Данії та Сполучених Штатів Америки щодо спусків під воду під час участі у навчаннях «Сібриз-2011». Відповідно до плану бойової підготовки сьогодні було проведено практичні водолазні спуски з залученням водолазу аварійно-рятувального загону. Спуски були проведені з метою тренування водолазів до перебування під водою. Тема водолазних спусків була проведення замірів затонулого об'єкту з їх відображенням на водолазному планшеті. Це було виконано з метою виконання завдань за призначенням водолазної групи. Також були проведені тренування водолазів по використанню спорядження. Після водолазних спусків у холодну пору року водолази, по-перше, опрісняють спорядження у гарячому душі, також приймають гарячий душ і після цього гарячий чай і щось солодке. Завданнями водолази сьогодні впорались, поставлена мета виконана, завдання бойової підготовки також виконані.